Пожежа в Інституті кримінології у Брюсселі влаштували, аби знищити докази. Це поки основна версія бельгійських правоохоронців. За нападом, на їх думку, стоїть організована злочинна група. Ось рештки автомобіля, якими зловмисники протаранили ворота установи. Потім вони підпалили лабораторію, пролунав вибух. Нападники втекли, але вранці поліція повідомила, що затримала 5 підозрюваних. Їх допитують. Інцидент стався у 2:30 ночі, коли в приміщеннях нікого не було. Загиблих та поранених немає. Інститут кримінології – це партнери Міністерства юстиції. Там обробляється чимало важливої інформації. І те, що зловмисники обрали саме цей заклад – не співпадіння.